Цей новий рік Різдво Христове, будьте радісні, панове, хай до вашої оселі колядки прийдуть веселі, буде щастя і здоров'я, справа хлад, помора повна. А на вашому столі поляниці запашні, щоб ви нас не забували, завжди з нами справу мали. Хай завжди щастя і всюди, з вами хай добробут буде. Христос рождається! Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щасливий, щире Слово і правда свята. Годість мудру, вам радість віщаю, що Месія на землю прийшов, що верне і у яснах насінні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятку Христа. Христос рождається!
Відчиняйте двері. Є синою. Це Різдво ступає до моріг. Знак добра і Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це світло зайде в кожну хату, в кожній серці свій залишиться. Тож будьте добрі, щирі та багаті. Щастя вам і многих благих днів. Христос рождається. Thank you.
Є ще стихи? Звісно. То вже так на кінець. Але всі колядують.